героїзму минулого учасників національного визвольного руху Ярослава Стецька, Омеляна Полового, Слави Стецько, Йосипа Сліпого, якого ми також в цьому році відзначаємо 125-річчя, і багатьох-багатьох інших людей, котрі віддавали своє життя за Україну. Я сподіваюся, що в рамках цього оргкомітету ми напрацюємо спільно разом ту роботу, котра дасть можливість переосмислити багато-багато сторінок нашої держави і участі тернополян у національно-визвольному русі. Це буде невід'ємною складовою.